За його наказом людей спалювали і топили заживо, саджали на кіл і розрубали навпіл. Він змінив за життя семеро дружин і зажив слави чорного вдівця. І нарешті він жорстоко вбив власним посохом сина Івана. Дивовижно, описи кривавих злодіянь першого російського царя добре відомі всьому світові. А от причини його тиранії, як і сама його особистість, і досі лишаються за завісою таємниці та відвертої брехні. В Європі він і досі вважається найкривавішим середньовічним правителем. І чомусь ніхто не згадує список жертв, нібито тирана Івана Грозного, за весь час його правління налічує 3000 людей. Рівно стільки, скільки було вбито в Парижі під час лише однієї Варфоломіївської ночі. Нащадки приписали йому неймовірну жорстокість, у той час як сучасники царя були йому вдячні. Адже знали, вбиваючи грішників, він рятував їхні душі перед кінцем світу. Він був відданим своїй родині. Звідки чутки про знищення ним власних дружин? Він не вбивав і сина Івана. Чому ж цей наклеп пережив віки і затьмарив усі досягнення Івана Грозного? А було їх немало. За життя він розширив територію Росії майже втричі, налагодив книгодрукування, збудував собор Василя Блаженного і навіть написав кілька музичних творів. Мало хто знає, що автор цієї божественної музики – Іван Грозний. Геній та злодіяння нерідко йдуть пліч-опліч. Багато тиранів до і після Івана Грозного були сентиментальними та знаходили розраду в музиці чи поезії. Наприклад, Адольф Гітлер був непоганим пейзажистом, а Йосип Сталін мальовничо описував природу у своїх віршах. Саме з волі Сталіна режисер Сергій Ейзенштейн створив найвідоміший кінообраз Івана Грозного. Адже перший російський цар був для кривавого радянського вождя духовним вчителем та прикладом для наслідування. Завдяки Сталіну світ міг дізнатися, як насправді виглядав Іван Грозний. Скульптор та антрополог Михайло Герасимов був готовий реконструювати обличчя царя за його черепом. Сталін спочатку дуже зацікавився цим проєктом, а потім раптом передумав. І дозволу на ексгумацію залишків Івана Грозного не дав. Надто свіжими були спогади про фатальне відкриття Герасимовим гробниці Тамерлана в мавзолеї Гур-Емір. Науковці дістали залишки войовничого імператора, хоча напис на стіні попереджав, хто відкриє цю гробницю, випустить бога війни. Це сталося 21 червня 1941 року, а за добу почалася війна. На відміну від мавзолею Гур-Емір, у родовій усипальниці Івана Грозного не було ніяких попереджувальних надписів, та містики навколо імені царя вистачало і без них. Картина «Іван Грозний вбиває свого сина». Після позування для неї Репіну письменник Всеволод Гаршин покінчив життя самогубством, викинувся з вікна. Актор Микола Хмельов помер на сцені МХАТу у гримі та костюмі Івана Грозного. Двосерійна стрічка Ейзенштейна «Іван Грозний» так і залишилася незавершеною. Тому що під час створення другої серії режисер раптово помер від серцевого нападу. В наші дні містерія довкола образу Грозного не припиняється. Наприклад, Євгеній Євстігнєєв знявся в ролі Грозного в епізоді фільму «Єрмак». А за 10 днів помер. Олег Борисов помер невдовзі після роботи над роллю Грозного в фільмі «Гроза над Русью». А під час зйомок цього фільму від серцевого нападу помер актор Юрій Астаф'єв. В цьому ж фільмі знімалися і не дожили до прем'єри Сергій Бондарчук, Вацлав Дворжецький та режисер Олексій Салтиков.
Про це страшно думати. Але назвати усі ці смерті нещасливим збігом обставин, принаймні у мене, не виходить. Усипальницю Івана Грозного археологи і криміналісти відкрили у 50-х роках з волі Микити Хрущова. Новий генсек знав, що Сталін захоплювався Грозним. І проголосивши у Союзі розвінчання культу особистості, тепер Хрущов прагнув довести. Навіть улюблений історичний персонаж Сталіна сам був кривавим тираном. Коли за останками черепу Івана Грозного Герасимов відновив його скульптурний портрет, усі сумніви відпали. Така людина дійсно могла бути здатна на все. Ніс зловісним гачком. Обличчя сповнене огиди та жорстокості. І лише довго вдивляючись у ці риси, можна було розгледіти глибоку скорботу та відразу до самого себе. Риси не жорстокого можновладця, а звичайної людини, яка стоїть на порозі смерті з важким тягарем на серці. То що ж так гнітило кривавого тирана? Москва здригалася від спалахів блискавки та розкатів грому. У народі шепотіли все, як передбачив юродивий. Цього дня народився син великого князя московського Іван. І за пророцтвом, таким самим тривожним, як цей буремний день, буде все його царювання. Радість московського князя Василя III була безмежною. Нарешті він тримав у руках свого нащадка. 25 років він чекав на цю мить. Заради цього крихітного створіння він пішов на злочин, примусово замкнув у монастирі свою першу дружину, безплідну Соломонію Сабурову. Йому переповідали, як скривджена жінка слала прокльони на нього і весь його рід. Але цар не переймався. Йому потрібен був нащадок. Він був певен, із новою дружиною, литовською княжною Оленою Глинською, удвічі за нього молодшою, він скоро стане батьком. Довгих 4 роки княжна не могла зачати дитину. Невже це дійсно прокляття? Якщо так, то колишній дружині не жити. Від розправи Соломонію врятувала звістка, що Олена Глинська нарешті завагітніла. Та радість Василя III була короткою. Лише 3 роки йому судилося милуватися довгоочікуваним нащадком Іваном. І зовсім недовго він радів появі другого сина Юрія. Нарив на стегні царя викликав запалення крові та швидку смерть. І тепер на його дружину чекала доля вдови. Сирітська доля судилася її малолітнім синам. Перед смертю князь Василь III заповів трон трирічному Івану. Та поки малий не досягне повноліття 15 років, при ньому мала бути мати регенша та 7 бояр-опікунів. Саме ці бояри, замість того, щоб опікати і берегти маленького князя, після похорону почали битися між собою за право головного опікуна. Рвали одне одному волосся, морили отрутою. Кожен мріяв змінити свою боярську шапку на шапку мономаха. Вони бачили одне в одному конкурентів, а на царицю і малолітнього Івана навіть не зважали. Ідея боярського заколоту висіла у повітрі. Олена Глинська добре розуміла, наскільки хиткою є безпека її та сина правителя, тому діяла рішуче. Наприклад, наказала провести блискавичну грошову реформу. Нібито фальшивомонетники зовсім знахабніли, і тому потрібно ввести в обіг нові гроші. Насправді ж, княжна переслідувала іншу ціль. Раніше на срібних монетах зображали вершника із шаблею. Тепер це був списоносець.
Саме від слова «кап'йо» і пішла назва «копійка». На копійці вершник нагадував іконописні образи Георгія Переможця, покровителя Москви, тільки з єдиною відмінністю. У святого Георгія – обличчя Івана Васильовича. Це підтверджував і напис на монеті «Цар і великий князь Іван всія Русі». Олена замовила такі монети, щоб народ знав справжнього царя і не переплутав із якимось самозванцем. Та була іще одна небезпека. Москвою ходили уперті чутки. Начебто перша дружина покійного князя, монахиня Соломонія, у монастирі таки народила царю нащадка – сина. І тепер у її Івана був небезпечний конкурент, який міг заявити про своє право на престол. Ці чутки не заперечувала і сама Соломонія. Ще за життя Василя III це дуже непокоїло його. Він навіть відрядив у монастир перевіряльників, а ті почули від Соломонії, що свого сина Георгія вона їм не покаже. Але прийде день, і він посяде гідне місце царя і помститься за матір. Ці погрози обурили Василя III, і він послав у монастир бояр та вищі духовні чини. Такій поважній делегації Соломонія чинити опір не насмілилась. Вона змушена була зізнатися, що син Георгій, нащадок царя, помер одразу після народження. І навіть показала високій комісії його могилу. Проте тінь старшого брата буде ще довго переслідувати Івана Грозного. А підстави для цього будуть наскільки реальні, настільки і містичні. Тисяча 1934 року директор Суздальського музею Олексій Варганов проводив розкопки у Покровському монастирі. І раптом поміж двох монаших могил він помітив безіменне поховання. У вченого перехопило дух, а раптом ця легендарна могила царевича Георгія, старшого сина Василя III. Адже поруч із цією могилою похована сама Соломонія, опальна дружина царя. Безіменне поховання відкрили. Та у труні учений знайшов лише дерев'яну ляльку в шовковому вбранні. Навіщо Соломонія поховала муляж царського сина? І чи взагалі існував цей хлопець? Якщо так, то, можливо, таким чином мати хотіла вберегти власну дитину від страти. А якщо хлопця не було, то ця лялька у труні могла означати тільки одне – ритуальне погребіння. Недарма сучасники звинувачували Соломонію у чаклунстві. Самого дитинства він віритиме у прокляття Соломонії. А інакше як пояснити, що навколо нього гинуть найближчі люди – мати, батько, рідні? Мене час, і страх перед цим прокляттям перетворить Івана на кривавого маніяка. Підозрілість до найближчого оточення обернеться на параною, а життя – на помсту. Страх матері за його життя – це перше найсильніше почуття, яке, зростаючи, увібрав у себе маленький Іван. У ту пору на Русі великий князь не був єдиним правителем. Він мав діяти узгоджено із верхівкою боярства, тогочасними олігархами. І батько Івана, Василь III, став першим, хто намагався обмежити владність боярства. За заповітом чоловіка прагнула діяти і Олена Глинська. Не слухати бояр, наполягати на своєму. Цьому хотіла навчити і сина, та не встигла. Іванові йшов 8-й рік, а його мати красуня марніла просто на очах. Олена Глінська намагалась відвести загадкову хворобу поїздками на Богомілля. Святині наче стілювали її, та у Москві чекали державні справи, і жінка поверталась. Серед ворожого оточення їй одразу ставало зле, та Іван до останнього вірив.
мати одужає. Поки не побачив у скам'янілих рисах її обличчя, як виглядає смерть. Олену Глинську поховали підозріло швидко. Того ж дня. Чому так поспішали? Стане зрозумілим вже у наш час. В рештках матері Івана Грозного знайшли великий вміст ртуті. А це пряма вказівка на те, що жінку поступово труїли. Іван Грозний нерідко вбачав у смерті своїх близьких руку отруйників. Та в загибелі матері нікого не звинувачував. Тепер Іван залишився сам у ворожому оточенні бояр, його опікунів. І сам не зрозумів, як став лялькою у їхніх руках, безправною, самотньою, позбавленою будь-якого живого спілкування. Єдина рідна для нього людина, молодший брат Юрій, був убогим калікою, глухонімим дурником. Улюблену няньку Івана та відданих сім'ї бояр знищили чи відіслали. Надто швидко Іван усвідомив, його самого не чіпатимуть. Адже для народу та іноземних гостей він законний правитель, хай ще й зовсім малий. На всі великі свята під час прийомів послів царевич був у центрі уваги. Та лише урочистості минали, про Івана забували. Найнеобхіднішого – їжі та води – чекав годинами. І весь цей час безсило бився у зачинені двері. Коли ж про Івана нарешті згадували, приходило найстрашніше. Вельможі безсоромно переповідали чутки про існування його старшого брата, а самого Івана називали «байстрюком». Особливим цинізмом вирізнявся князь Андрій Шуйський. Поки хлопчик давився черствим хлібом, боярин сидів поруч, закинувши брудні чоботи на ліжко його покійної матері. І з гидкою посмішкою переповідав чутки про її зв'язок із фаворитом Федором Овчиною і одного нагуляного в цьому гріху хлопчика на ім'я Іван. Малолітній цар мовчки ковтав образу і клявся сам собі нічого не забути. Хлопчика часто мучили нічні жахіття. Та один із таких снів раптом перервала жахливіша реальність. Серед ночі на очах Івана князі Шуйські мало не вбили митрополита, який був відданий царській сім'ї і підтримав Василя III в його бажанні обмежити владу бояр. Намагаючись врятуватися від смерті, митрополит шукав порятунку біля маленького правителя. Та Іван поки що був безсильний щось зробити. Він стискав кулаки і мріяв про помсту. Прихована лють до кривдників, найдорожчих йому людей, виплескувалася через зовсім недитячі забавки. Із задоволенням садиста малий Іван відрубував хвости кішкам і скидав нещасних тварин із вікон свого терему. Бояри не шкодили цим проявам бездушності. Навпаки, це було їм на користь. Адже руками Івана легко прибирати своїх ворогів. Так, нібито заради забави, бояри науськували малого спускати собак на собі неугодних. Поки Іван зростав, у влади змінилось 5 боярських угрупувань. І кожне нове намагалося використовувати царя у своїх цілях. Та одного разу все змінилося. Цар вперше проявив ініціативу. Він натравив собак на свого кривдника Андрія Шуйського. Ну, бачите, коли боярин Шуйський сказав йому про те, що «Та й невідомо, з ким тебе мамка твоя прижила», він дав його цим самим псарям. Смерть князя була страшною. Бояри злякалися. Лялька раптом перестала бути керованою. Непередбачуваність реакцій та вчинків Івана-підлітка змусила їх тимчасово зачаїтися. І ось Іванові 16.
Минув лише рік, як він досяг свого повноліття і позбавився опікунів. А сьогодні він зробить перший крок до одноосібної влади. Віднині його називатимуть не великим князем московським, а царем усія Русі. Привселюдно Іван одягнув шапку мономаха та отримав інші символи вищої влади. Та це не була просто коронація за прикладом візантійських імператорів чи великого князя Володимира. Над Іваном здійснили таїнство миропомазання. Цей ритуал проводять раз у житті кожної людини і лише над царем двічі. Тепер влада Іоанна IV стала освяченою Богом. Взагалі в документах тоді царями називали двох типів монархів – візантійського імператора і хана Золотої Орди. Відповідно, проголошуючи себе царем, він виходив на рівень цих монархів. Через два тижні над Іваном знову тримали царський вінець. Тепер він вінчався на шлюб із жінкою, якій присягався бути вірним до самої смерті. Анастасію Захар'їну Іван обрав поміж 1500 претенденток на звання першої цариці Русі. Це була любов із першого погляду. Іван збереже її в серці на все життя. А тоді, обіймаючи молоду дружину, він мріяв. Вони житимуть довго і щасливо і помруть в один день. Не судилося. Поруч із ним кохана дружина буде тільки найщасливіші 13 років. Містичні 13 років. Історики назвуть їх безкровним періодом в правлінні Івана Грозного. Вважається, що маніакальним та жорстоким деспотом він став уже після смерті коханої дружини. Та насправді перетворення почнеться через півроку після першої шлюбної ночі, коли в очі Івану вперше зазирне смерть. В той день у Кремлі трапилася біда. Обірвався великий дзвін. Це був дуже недобрий, зловісний знак. Молодий цар відмовлявся вірити у прикмети. Обірвався великий дзвін з кремлівської дзвіниці. Ну то й що? В нього все було добре. Любляча сім'я і справжня, необмежена влада. Іван планував провести кілька державних реформ, готувався до військових походів, аби збільшити свої володіння і розповсюдити на них свою владу. Та дуже швидко він зрозумів, що його слово нічого не варто. Що навіть із царською короною на голові він лишається уразливим для нападів своїх ворогів. Тим самим хлопчиком, якому судилося не жити, а виживати. Через тиждень після падіння дзвону прийшла біда. Велика московська пожежа. Місто палало, люди згорали заживо чи задихалися у їдкому димі. Два дні не могли збити полум'я. Згоріло майже 2000 москвичів. Їхні домівки перетворилися на попелище. Народі шепотіли про навмисне підпалення, потім про Божу кару, шукали винних. І цим скористалися ворожі до царя бояри. Вони пустили поголос, що винна в усьому бабка царя Анна Глинська. Нібито вона ще здавна займалася чаклунством. На вулицях перешіптувались, вона виймала серця у небіжчиків, перетворювала їх на тліючий попіл і сама в обличчі сороки розвіювала його над Москвою, аби спалити її ущент. У 16 столітті таким нісенітницям вірили легко, як і тому, що сам молодий цар під злими чарами і кров його зіпсована. А десь таємно зростає його старший брат, син Соломонії, першої дружини Василя III. Чи він не кращий правитель? Розлючений натовп кинувся шукати царську бабку Ворожбитку.
перепало усім Глинським. Їхні маєтки спалили, а самих родичів царя кинули шукати у селі під Москвою, де сховався юний правитель із сім'єю і наближеними. Іван відчув смертельну небезпеку. Він вперше зіткнувся з народною люттю і розгубився. Часи, коли він навчиться придушувати бунти, попереду. А зараз йому було страшно. Ще трохи і в усіх бідах звинуватять його самого, схоплять і розірвуть на шматки. Становище врятував священник Сильвестр, духовник покійної матері Івана Олени Глинської, відданий друг царської сім'ї. Він з'явився перед людьми, іначе пророк став корити царя за його гріхи, що нібито це дійсно вони спричинили такі біди. Якщо цар зараз публічно покається, усі лиха припиняться. Сильвестр вивів царя до народу. Зі слізьми розкаяння Іван рухнув на коліна перед озвірілим натовпом. Він просив пробачення у людей та у Бога за можливі свої гріхи та гріхи своїх родичів. Люди були шоковані. Вони чекали всього, окрім щирого розкаяння. Трохи потовклися і смиренно розійшлись. Врятований від розтерзання розлюченим натовпом, Іван відчув вдячність та безмежну довіру до мудрого священника. І почав ставитися до нього, як до духовного наставника. Сильвестр був дуже релігійним, навіть екзальтованим у своїй вірі. Чув голоси, бачив знамення і з блиском в очах твердив: «У всьому, що трапляється, є воля Божа». Дуже швидко під впливом Сильвестра імпульсивний і не дуже впевнений у собі Іван перетворився на релігійного фанатика, переконаного у своїй особливій місії. Він – єдиний вінчаний Богом на царство правитель, а значить, ніякий міфічний брат не може претендувати на його місце. А народ не схоче більше бунтувати, тому що він, намісник Бога на землі, буде таким же могутнім і справедливим, як Бог. Його царювання прославить Русь у віках. Період з 52-го по 60-й рік – це період перемог. Йому вдається те, чому не вдалося ні його діду, ні його батьку. Він захоплює величезні країни, да, там, ті же ханства – Казанське, Астраханське, Симбирське. Він проголошується царем, до нього приїжджають посольства. Навколо нього працює ізбрана рада, це куди входять Сильвестр, Авдашев, Курський, ну, еліта, скажімо так, вища аристократія цієї молодої, відносно молодої держави. В світ виходить чимало книжок пишеться, судебники, дипломатія працює відмінно, військо працює відмінно, адміністративний апарат працює відмінно, доходи казни збільшуються. На це можна сказати, що це на якийсь момент такий золотий період взагалі існування Росії, оці от роки. Єдине, що отруювало життя – явний чи скритий супротив бояр. Цареві періодично докладали про саботаж його ініціатив на місцях. Про те, як бояри знищують його ставлеників, віддають нібито від царського імені накази про масові страти людей. Потрібен був план по приборканню ненависних бояр. Він думав над цим дні і ночі, аж доки раптова хвороба не прикувала його до ліжка. Удруге в житті смерть заглядала йому у вічі. І Іван став складати заповіт. Він зібрав бояр і наказав присягнути на вірність своєму новонародженому синові Дмитро. Бояри відмовилися. Їм здавалося, що цар не одужає. І було потрібно, аби після його смерті шлях до трону був вільним. Присягати на вірність синові Івана несподівано відмовився і Сильвестр. Йому нібито було видіння – хлопчик скоро помре. Хворий, втомлений тривалими перемовинами з боярами, цар спочатку злякався. А потім
раптово розлютився. Його духовний наставник, відданий Сильвестер, заодно з боярами – підступний зрадник. Цар наказав негайно схопити священника, відвести до віддаленого монастиря і заточити до кінця життя. Бояри не очікували такої люті від помираючого царя і принишкли. А згодом на все погодилися. Іван досяг свого. Його наступником визнали 4-місячного сина. А одразу після цього цар дивним чином одужав. Під час хвороби Іван присягнувся, що якщо одужає, то здійснить паломництво по святих місцях разом із сім'єю. Переказують, що відомий православний просвітник Максим Грек намагався відмовити Грозного брати у довгу подорож 6-місячного сина. Адже це може закінчитися трагедією. Та зневірений у Сильвестрі цар не став слухати іще одного пророка. Під час посадки на човен для переправи через річку місток під царською процесією захитався. Від несподіванки нянька випустила з рук царевича, і той каменем пішов на дно. За мить місток проломився, і у крижаній воді опинилися усі – цар, його дружина, нянька та інші. Після кількох занурювань царського нащадка таки дістали з води. Іван Васильович взяв дитину на руки і крізь сльози бачив, як помирає його син. Після похорону сина цар почав розмірковувати над причинами трагедії. Опустити малюка навмисно не могли. Няньку, яка його несла, під обидві руки підтримували брати цариці Анастасії. Проте зробити так, аби всі опинилися під водою, наприклад, підпиляти опору містка, було досить легко. Невже замах? Напевно. Хто? Звісно, бояри. Впевнений у тому, що син загинув внаслідок боярського замаху, цар вперше вдався до жорстоких репресій. Він наказав схопити тих, хто не хотів присягати малолітньому царевичу, і публічно стратити, як заколотників. Засліплений власним горем і жагою помсти, він обрав для них найжорстокіше покарання. Усіх 12 бояр було посаджено на кіл. Новина про жахливу мученицьку смерть бояр від кровожерливого царя розлетілася швидко. Знову пішли розмови про необхідність повалення царя-грішника. Почали спалахувати стихійні бунти. Царя ними було вже не залякати. У нього була армія, і найменші прояви народного незадоволення можна було легко придушити. Але Івану Васильовичу було не до бунтів. Саме у той час згасала від невідомої хвороби його кохана дружина. Вона померла зовсім молодою. І саме з цього моменту Іван Васильович змінився. Йому було лише 30 років, але страждання і сум назавжди спотворили його обличчя. Перетворили на змученого старого. Москвою тоді навіть пішов поголос, наче царя підмінили. А він весь свій біль носив всередині, певний, що його дружину отруїли. Що саме так бояри помстилися йому за ту публічну страту. Іван Васильович не помилявся. Група антрополога Герасимова знайшла в залишках цариці Анастасії велику кількість ртуті. Те саме в залишках другої дружини, кавказької княжни Марії Темряківни, і третьої – Марфи Собакіної. Бояри методично отруювали дружин Грозного, а в народі розповсюджували чутки, ніби він вбивав їх власними руками. Так народився міф про чорного вдівця. Метою його було, знову ж таки, залякати народ і підняти його проти деспота. Аби почати масштабну боротьбу з боярами, звинувачувати їх в отруєнні дружини недостатньо. Потрібно, аби вони показали себе як вороги всього народу.
Зовнішня політика усіх держав тих часів була простою. Або нападаєш ти, або вдарять по тобі. Тож, аби стримувати агресію сусідів, треба було ходити на них війною. Та всі війни потребували великих коштів і готовності тогочасних олігархів їх надавати. Цар висунув на обговорення Думою закон про передання боярських земель до державної казни. Боярська дума такий законопроект, звісно, провалила. І це стало останньою краплею. Бояри зрадили не особисто царя, вони зрадили інтереси держави. 3 грудня 1564 року з воріт Кремля виїхав дивний кортеж. Цілий поїзд саней увозив зі столиці царське майно і самого государя. А потім прийшла грамота. Царські глашатаї читали її на площах великих і маленьких міст для всього простого люду. Государ Іоанн Васильович зрікається престолу. Такого на Русі ще не було. Це був блискучий тактичний хід. Цар попереджав, що через зраду бояр на народ чекає жорстока війна і рабська доля під правителем іновірцем. Щиро каявся за свої гріхи, за свою слабкість та за те, що не може врятувати людей від свавілля бояр. Нагадав, що він помазаник Божий і його воля – це воля Божа. Народ повірив. Люди не схотіли лишатися без свого заступника. Делегація московських посадських людей умовляла Грозного повернутися на будь-яких умовах, що він висуватиме. Ну що ж, весь простий московський люд на чолі з митрополитом прийшов прохати його, щоб він повернувся в Москву. І він повернувся. Цар повернувся до Москви і своїм наказом увів країні надзвичайний стан. А по суті запустив гігантську машину репресій – опричнину. Військо опричників цар набрав з незаможних дворянських дітей. Кожного наділив землею і золотом з казни. Вдячні государеві опричники з ентузіазмом кинулися доводити йому свою відданість. Їхня робота – визнавати найменші прояви незадоволення політикою царя та безжально карати незговірливих бояр і усіх підозрюваних у змові з ними. Їхні атрибути – відрубана собача голова і мітла. Винюхувати зраду і вимітати зрадників. Нещадно. Людей нищили за найменшою підозрою чи наклепом. Країна захлинулася в крові винуватих і безвинних. Апофеозом кривавого терору стала розправа над жителями Новгорода. Саме там опричниками було викрито підступний план заколоту. Нібито місцеві бояри задумали заманити Івана Васильовича в Новгород, там схопити і видати польському королю, а на вакантне місце посадити двоюрідного брата Івана, безвольного та підвладного боярам. Реакція царя і його вірних опричників була страшною. Понад 2000 людей. Така кількість страчених та закатованих у Новгороді. Людей хапали цілими сім'ями і відправляли на тортури. Найбільш масова страта відбулася на річці Волхів. Зв'язаних засуджених спочатку підпалювали, а потім ледь живих від опіків скидали у воду. Цей вид покарання запропонував сам Грозний. І його вибір не був випадковим. Справа в тому, що якраз в епоху правління Івана Грозного народ чекав кінця світу. Літописи повідомляють, що за пророцтвом того часу апокаліпсис мав настати в 7070 році. Тобто в 1569 році від народження Христового. Почавши опричний терор за 4 роки до цієї дати, цар намагався лише очистити країну від ворожих бояр. Але з наближенням фатальної дати необмежена влада і релігійний фанатизм царя народили в його запальній свідомості іншу ідею. Він повторював:
воля царя – Божа воля. І ті, кого цар вважає грішниками – грішники перед Богом. І він, Іоанн Васильович, має право карати їх так, як карає Бог на страшному суді. Іван Грозний вкотре перечитував «Апокаліпсис». Він робив усе вірно. Протягом 4 років карав грішників. Очищав їх перед смертю вогнем та водою, а потім ночами молився за їхні грішні душі. Та 7070 рік минув, а страшний суд не настав. Невже пророки помилилися, і все було марно? Іван Васильович вжахнувся. Якщо так, то він і є головний грішник. Треба молитися і просити прощення у Бога за те, що осмілився порівняти себе з ним. В ньому час від часу прокидалося щось відчайдушне, відчай, людське, що я натворив в цьому світі. Та розплата за скоєне, яка наступить для царя за рік до його смерті, буде чи не гіршою за страшний суд. Іван Грозний з жахом дивився, як смерть почала перетворювати обличчя сина на безпристрасну маску. Він вже бачив це в дитинстві, коли помирала мати. В молодості, коли тримав на руках маленького царевича Дмитрія. В зрілі роки у смертного одра своєї коханої дружини Анастасії. Він дивився на сина Івана і нічого не міг удіяти. Бог покарав його, забрав гордість та надію. Так, ніби хотів показати, право вирішувати, жити чи вмирати, дано лише йому, Господу. Звідки взялася ця популярна версія про смерть сина Івана Грозного від удару батьківського посоху? Цю легенду втілив у своїй картині Ілля Репін. І втілив настільки достовірно і страшно, що жінки перед нею втрачали свідомість. Сьогодні історики впевнені – це плітка. І навіть відомо, хто розповсюдив її. Антоній Посєвін – монах-єзуїт, котрий 1581 року приїхав до Івана Грозного від польського короля Стефана Баторія для мирних перемовин. І в ході них монах раптом висунув умову – підпорядкувати Руську церкву папі Римському. Іван Васильович гнівно відмовив і виштовхнув монаха з палат. А після цього при дворі Баторія та інших європейських правителів почали розповідати про дику і жорстоку вдачу російського царя. А Посєвін видавав нові історії. Наприклад, як він став свідком вбивства царевича. Нібито під час сварки царя з його невісткою, дружиною Івана, Іван заступився за неї, а оскаженілий цар вдарив його посохом. Більше про вбивство ніде і ні слова. Всі інші, нібито історичні свідоцтва, переспіви цього наклепу. Літописи стверджують одне – царевич помер сам. Втім, версія про синовбивство органічно доповнювала образ царя-деспота. І їй повірили. Та як було не повірити, якщо сам Іван Грозний відкрито звинувачував себе у смерті сина? Тільки, вочевидь, він мав на увазі інше. Іван Грозний хотів пасти на коліна, та не міг. Жорстокий біль стиснув його тіло. Навіть воно не слухалось царя, помазаника Божого. Він прогнівив Бога. Забагато взяв на себе. Він не мав права вирішувати, кого страчувати, кого милувати. Життя людини йому не підвладне. І Бог довів йому це, забравши сина. Та у нього є ще 2 нащадки – Федір та Дмитро. Може, Бог простить його,
вилікує божевілля Федору та дасть довгі роки життя десятирічному Дмитрові. Він, кривавий цар, згадає всіх, кого перерік на смерть, всіх поіменно. Всі свої гроші він пустить на спомин їхніх душ. Хай тільки це допоможе. Після смерті сина Грозний наказав скласти синодик – спеціальний список усіх, хто постраждав в роки його правління. Це означало їхнє повне прощення. За душами загиблих мали молитися ченці найбільших монастирів, на які Грозний виділив щирі пожертви. Саме за цими поминальними списками і стала відома кількість жертв царя – приблизно 3 тисячі. У свої 52 цар виглядав як глибокий старий. Його тіло пухло від водянки, гнило зсередини. Ніякі парфуми не могли заглушити сморід розкладання. Неймовірні болі у хребті скували руки. Він мріяв про смерть, не міг більше терпіти фізичні страждання і духовні муки. Але помирав довго і важко. Згідно останньої волі Грозного, перед смертю його постригли ученці. Скажу одверто, от я вважаю самого Грозного швидше всього жертвою історії. Ну, попри неймовірні жертви деспотичної сокири. З дуже простої причини. Він намагався створити цілісну Росію, але з засобами граничного насильства. За життя Івана IV ніхто не називав його прізвиськом Грозний. Воно з'явилося у народних піснях значно пізніше. Після смерті царя прийшли часи смути. Громадянська війна початку 17 століття забрала життя сотень тисяч людей. У порівнянні з тією кривавою вакханалією, 3 тисячі жертв опричного терору Івана Грозного тьмяніють. Іван Васильович знав, що в рай він не потрапить. А що таке пекло, він дізнався задовго до смерті. Коли зрозумів, що узяв на себе функції Бога, він безжально картав себе за це. Не чекаючи на Божий суд, сам виніс собі вирок. Пьос смердящий. Вічно в п'янстві, в блуді і скверні, в убійствах, грабіжах і лютій ненависті. Іван Грозний лишився в історії як кривавий тиран. Але при цьому він лишається єдиним із російських правителів, хто визнав свої помилки і покаявся за свої злодіяння. У свої 50 вона з легкістю закохувала у себе чоловіків. У 65 доводила молодих коханців до цілковитого виснаження. Найгарніші юнаки змагалися, щоб потрапити в її ліжко. А фрейліни куштували їх, як раби, королівську їжу. Секс був її пристрастю, її наркотиком, її зброєю. Саме він допоміг їй прийти до влади. Саме він дав їй змогу побудувати найвпливовішу в світі імперію. І саме він занапастив її життя. Її, наймогутнішої жінки за всю історію існування Російської імперії. Шпанська мушка – це препарат для підвищення чоловічої потенції. Саме цей порошок вбив коханця імператриці Сашу Ланського. Побоюючись не виправдати сподівань, хлопець прийняв надто велику дозу. І препарат перетворився на отруту. Ланський не був винятком. Шпанську мушку вживали чимало фаворитів імператриці. Інакше їй важко було догодити у ліжку. Тільки у ліжку з молодими хлопцями вона забувала свій давній жах. Жах, від якого до кінця своїх днів Катерина просиналася з криком. 1736 рік. Прусія. Вона дивилася в дзеркало і здригалася.
Звідти й розглядало чудовисько. Бліде хворобливе обличчя, одне плече вище за інше, у лівому боці провалля, а на спині величезний горб. Господи, ні, це не вона. Майбутній імператриці Катерині, а поки дівчинці на ім'я Фіке, було 7, коли вона захворіла. Важке запалення легенів ледве не вбило мало, але тепер вона шкодувала, що не померла. Хвороба дала ускладнення на хребет, перетворила її на каліку. І що найгірше, матір тепер дивилася на неї з обуренням. Вона покладала на доньку великі надії, хотіла вдало видати заміж. Їхній рід був давнім, шляхетним, проте дуже бідним. Удале заміжжя Фіке могло б усе виправити. Але тепер дівчинка стала потворою. Це означало крах усіх сподівань матері. Собственно, само детство нашей героини прошло в этом ощущении, когда или все, или ничего. И ждали от нее очень многого. И вся жизнь нашей героини была посвящена опровержению этого. Потому что всю жизнь она пыталась сделать все, что хочет, делать разнообразные эксперименты, в том числе и сексуальные, доказывая всем и в первую очередь себе, что вот ничего страшного не будет. Батько обожнював доньку, але він рідко з'являвся вдома. Збіднілий князь був змушений цілими днями муштрувати королівських солдатів. За його відсутності Фіке намагалася не виходити із кімнати, боялася зіштовхнутися з матір'ю. Але одного разу та сама увійшла до покоїв Фіке разом з дивним похмурим гостем. Побачивши його, дівчинка вклякла. То був міський кат. В ті часи лікувати хребет майже не вміли. Але Фіке пощастило. Кат був обізнаний в анатомії і спорудив спеціальний корсет. Щоправда, не з м'якої пластмаси, як сьогодні, а з литого металу. Важив цей пристрій понад 7 кілограмів. Це були справжні тортури. Залізний корсет перетискав кістки та внутрішні органи людини. Однак альтернативи такому жорсткому лікуванню не було. Біль був нестерпним. Здавалося, кістки ось-ось тріснуть. Останнє, що запам'ятала дівчинка, обличчя ката і ляскіт залізних затворів. А потім стало темно. Вона не хотіла приходити до тями, бо разом зі свідомістю повертався і страшний біль. Відтоді вона живцем поховає себе у власній кімнаті. Розіб'є всі до одного дзеркала, закриє вікна фіранками, перестане спілкуватися з однолітками, ховатиметься від батьків і прислуги. Єдине, що тішитиме маленьку Фіке, це книжки і власні фантазії, які лякатимуть її своєю реальністю. Одну з них багато років по тому майбутня імператриця опише у своїх мемуарах. Вона закрила очі і важко втягнула повітря. Пахло травою і квітами. Фіке побачила велике поле. Захотілося промчати по ньому вверх і відчути, як вітер розвиває волосся. Не усвідомлюючи, що власне робить, вона обхопила ногами подушку і понеслася. Спершу риссю, потім галопом. Все швидше і швидше, не зупиняючись. Крізь поле і далі до лісу. Вона отямилася від дивного відчуття. Десь унизу живота розтеклося приємне тепло. Воно пронизало все тіло, заповнило кожну клітинку. Опиратися цьому було неможливо. Що це, Фіке не розуміла, але знову і знову кидалася у полон своєї фантазії. Доки в один із таких моментів до кімнати не зайшла матір. Фіке застигла, відчула удари та запам'ятала пронизливий зойк. Шамлас! Було боляче, принизливо і незрозуміло, за що.
Дівчина не могла збагнути, у чому її провина. Те саме знамените прусське виховання. Любой шаг в сторону рассматривался не просто как чудовищный проступок, а как катастрофа. Женщины, которые хотят безудержных наслаждений, вырастают из девочек, которым в детстве часто запрещали. Фіке не відмовиться від власних фантазій. Наперекір ненависній матері, наперекір усім. Ось тільки щоразу почуватиметься маленькою збоченкою, бридким каченням, некрасивим і безсоромним. Це відчуття не зникне й 4 роки по тому, коли Фіке зніме корсет і побачить у дзеркалі справжню красуню. Утім, для себе самої вона так і залишиться огидною і потворною. Самотньою і нікому не потрібною, Фіке не могла знати, наскільки потрібною стане невдовзі одразу для двох імперій. Софія Фредеріка Августа Ангаль-Цербська була представницею давнього царського роду. Її пращур був королем Швеції. А рідна мати – двоюрідною тіткою наслідника царського престолу Петра III. Саме йому 16-річна Фіке і мала скласти гідну партію. Це був політично вигідний союз. Поєднавшись із Прусією, Росія гарантувала собі військову підтримку і вдале продовження давнього царського роду. Так звучить офіційна версія цього союзу. Насправді ж Фіке обрали не випадково. Вирішальним фактором у майбутньому одруженні дівчинки стали особисті мотиви тодішньої російської імператриці Єлизавети. В юності вона мала вийти заміж за німецького принца Карла Августа. Утім, напередодні весілля він помер. Згорьована Єлизавета так і не змогла забути коханого. І навіть посівши російський престол, вона підтримувала зв'язки з його родичами. Зокрема, з матір'ю Фіке, яка була рідною сестрою померлого принца. Тому, коли настав час обирати дружину синові, майбутньому насліднику російського престолу, вибір Єлизавети пав на Фіке. 1745 рік. Росія. Фіке було байдуже, які надії покладає на неї матір, які політичні союзи хочуть укласти між собою імперії. Вона була щасливою просто вирватися з дому, нарешті почати справжнє життя з новим іменем Катерина у новій, невідомій країні. Поруч із чоловіком, якого вона буде любити, який, вона була впевнена, любитиме її теж. Гадаючи так, дівчина не підозрювала, яке жахливе випробування чекало попереду. Вона лишилася у покоях сама. Серце шалено билося. Вона вставала, лягала, знову підводилася. Свої 16 дівчина досі не знала, що мають робити чоловік із дружиною в шлюбну ніч. Ось вже наречений зайшов у покої, але вона відсахнулася. Під час вінчання перелякана Катерина не встигла як слід роздивитися чоловіка. І зараз вперше уважно поглянула на нього. Екатерин потом будет его ласково называть урод наш, естественно, это, в общем, не так, чтобы был совсем уж несправедливо. Был он, в общем, тощенький, некрасивый совершенно, немножко мордочка уродливая. Но опять-таки подчеркиваю, это не имеет никакого значения. Вот, не надо подходить современными мерками, да, мальчик мне нравится или мальчик мне не нравится. А тебя никто и не спрашивает, нравится или не нравится. Работа твоя такая, замуж выйти. А коли Петро заговорив, дівчина зрозуміла, наречений недоумкуватий. Петро повільно рушив до ліжка та раптом упав на підлогу. У Катерини відібрало мову. Вона кинулася до нього. В ніс ударив міцний запах вина. Чоловік був п'яний у дим. І тепер гучно хропів. Наступна ніч принесе Катерині новий сюрприз. Чоловік
не збирається її торкатися. Замість любовних втіх він грається в улюблену гру. Розставляє ось таких солдатиків на простирадлі строєм і захоплено веде бій. Так триватиме кожну ніч 9 років поспіль. Катерина засмучена, нікому немає до неї справи. Єдина її розрада тепер – прогулянки верхи, і ті лише у супроводі охорони. Сумно і прикро, але щоразу збираючись на коня, вона пригадує Зойки матері. Шамлас! Люмпен! Адже, так, ці прогулянки утілюють її давні фантазії. Скакати крізь поле все далі і далі не зупиняючись, допоки приємне тепло не розтечеться десь унизу живота. Серед ночі вона ридає. Їй страшно і соромно. Катерина знає, вона негідна, маленька збоченка. І заслуговує лише на одне – презирство. Утім, знає вона і те, що в іншому разі просто не витримає, збожеволіє. То Екатерина, по большому счету, нормальна, здорова женщина. І, скажімо так, її половій системі требувалася определенна робота, нагрузка, а її просто-напросто не було. Наче скажена, вона підганяла і підганяла коня. Головне – відірватися від охоронців, а там – неважливо. Травма, загибель – їй тепер все одно. Вона втомилася від самотності, від власних жахливих фантазій. Її кінь здійнявся на диби. Вона заплющила очі. У голові промайнула думка. Ось і кінець. Раптом чиїсь сильні руки підхопили її. Вона відчула тепло обіймів. Підвела очі на рятівника та застигла. Він був схожий на казкового принца. Красивий, стрункий і відважний. Він врятував її від загибелі. Серце дівчини шалено калатало. А в голові була лише одна думка. Нехай це триває вічно. Так врешті і станеться. Офіцер Сергій Салтиков знайде спосіб зустрітися з Катериною. І в його сильних обіймах вона втратить голову. Він першим відкриє їй шлях до блаженства. Першим навчить мистецтву кохання. Першим покаже її мрії не збочення, а чуттєвість. У Салтикова шок. Княгиня досі не займана. І не дай Боже, тепер завагітніє. І лише один спосіб залагодити ситуацію – з'ясувати, чому Петро не торкався дружини. Салтиков знаходить спосіб. Він поїть князя та заводить розмови про плотські втіхи. Петро спершу хизується, потім лається, а невдовзі пускає сльозу. Виявляється, в нього фізичний дефект. Усунути його можна простим обрізанням. Але Петро панічно боїться лікарів. Салтиков вдається до хитрощів, розказує князеві про насолоди кохання, переконує, відмовляти собі у такому не можна. П'яний князь піднімає ще одну чарку та погоджується. За півгодини його проблеми не стане. Там річ йшла о короткій уздечці, о фімозі, тобто суженні крайньої плоті. Несколько движений скальпелем і перев'язка. Це робило половий акт вже, по крайній мірі, нетравматичним, безболезненним для мужчини. Для Катерини раптове зцілення чоловіка – справжня трагедія. Нарешті Петро осягнув, чого був позбавлений, і тепер щоночі приходив до жінки. Незграбно простягав руки. А вона терпіла. Катерина уявляла, з нею не Петро, а Сергій. Кохання її життя. Чоловік, заради якого вона ладна на все. Чоловік, від якого вона носить під серцем дитину. Це були пекельні тортури. Пологи тривали майже добу. І тепер утомлена, знесилена Катерина нарешті могла відпочити. Вона хотіла лише одного – побачити свого Сергія. Він тихо прокрався до її ліжка.
Щаслива, вона підхопилася. Але Сергій не підводив очей, а говорив відсторонено і нервово. Катерина не могла повірити, він одружується. Партія дуже вигідна, упускати таку можливість не можна. Він продовжував говорити, але вона вже не чула. Лише попросила коханця піти. Невже все було оманою, і почуття, і близькість? Вона хотіла кричати, але не могла видавати ні звуку. Тієї миті всередині неї щось померло. Вона знала, звісно, що імператриці або княжни з офіцерами, якщо і водяться, то замуж за них не виходять. Но, вероятнее всего, это было разочарование, которое окончательно установило у нее восприятие дворцовой жизни. Ничто не навсегда. Нельзя быть искренним. Тебя все равно предадут и бросят. Цю мить вона запам'ятає назавжди. Уперше в її душі здіймається чорна люта ненависть. І першою її жертвою стане її власна дитина. Майбутній імператор Павло І житиме як у в'язниці. Катерина відійшла його подалі від себе і накаже охороняти. Позбавлений любові матері та спілкування з однолітками, хлопчик поступово почне божеволіти. Віритиме, що імператриця ненавидить його і хоче вбити. Тому ніколи не розлучатиметься з ножем і майже нічого не їстиме, підозрюючи, що в їжі отрута. Катерина й дійсно зненавидить сина, як трохи раніше його справжнього батька. Після зради Салтикова вона заборонить собі любити, а відтак і страждати. Присягнеться, тепер в неї буде чимало чоловіків, і всі служитимуть їй, як собаки служать господарю. Наша героиня заключает собой клятву о том, что никогда-никогда не будет никого любить, а будет только пользоваться мужчинами, как такими, знаете, ходячими носителями наслаждений, на самом деле глубинно сомневалась. А есть ли вообще хоть один человек, которому я буду нужна? Її новий обранець – поляк Станіслав Понятовський. Красивий, галантний, але неосвічений у коханні. Навіщо він їй? Важко повірити, але, як визнає в мемуарах сама Катерина, юнак став для неї анатомічним посібником. Він стогнав, благав не зупинятися, просив ще і ще. Вона лише посміхалася. Його так легко досліджувати. Один лише натиск тут, і він реагує. Один поцілунок там, і він божеволіє. Здавалося, після цього поляка вона мала стати майстринею, перед якою не встоїть жоден коханець. Її ненаситність, яка супроводжувалась бажанням постійної оргастики, оргазму, її ненаситність була продиктована тим, що в глибині душі вона не була уверена в тому, що займає своє місце. Вона все время боялась, що її будуть ругати, що її будуть недовольні. Іменно поэтому і представлялась такою власною. А за півроку Понятовського викличуть на батьківщину. Під час прощання він буде ридати, вона вдаватиме сум. Утім, це ще не все. Прийшовши до влади, Катерина згадає про Понятовського. Вона зробить свого коханця королем Польщі. Але згодом розділить його країну і найбільший, найсмачніший шматок приєднає до корони Росії. Так буде не лише з нещасним поляком. Григорій Потьомкін для неї знищить Запорізьку Січ та захопить Крим. Ніжний Саша Ланський буде завідувати науками та мистецтвом. А чоловіки із незначними розумовими здібностями будуть просто ляльками в ліжку, які все одно служитимуть їй, як, наприклад, Григорій Орлов. 1761 рік. Російська імператриця Єлизавета вже кілька тижнів не виходила зі своїх покоїв. Вона помирала. І при дворі обговорювали лише одне. Невже наступним царем стане
недоумкуватий Петро. Катерина й сама розуміла, настав час діяти. Потрібно було тільки знайти надійного чоловіка. І вона його знайде. Цього чоловіка звали Григорій Орлов. Він був офіцером царської гвардії. Вони бачилися майже щодня. Катерина захопливо розповідала про династії царів та часи їхнього правління. А Орлов лише слухав. Як потім зізнається цариця, співбесідник із нього був поганенький. За життя Григорій не прочитав жодної книжки. Писав, як курка лапою, та не міг звести докупи двох слів. Та Катерині було байдуже до його інтелекту. Її цікавило зовсім інше. І цим іншим був зовсім не секс. В Орлова п'ятеро братів, всі офіцери. У казармах вони царі та боги. Чи не це найбільше збуджує Катерину? Чи не це змушує її стогнати від насолоди? Адже поки вона в обіймах Григорія, його родичі вже вихваляють її у військах. А отже готують ґрунт для перевороту. Брати Орлови і дійсно не підведуть. Після смерті імператриці влаштують переворот, скинуть з престолу Петра та приведуть Катерину до влади. А згодом зроблять неоціненний дарунок – задушать Петра. Так Катерина в один день стане вдовою та єдиновладною правителькою Росії. Катерина була дама прагматичная и прекрасно понимала, вот это одно из качеств любого государственного деятеля, причем не только в 18 веке, а хоть в Римской империи, хоть сейчас, это выбирать способных людей. Вот у Екатерины эта способность была. Вот, собственно, поэтому она и стала великой. Она ведь сама-то великой не была на самом деле. Рік. Того року Катерина поклала на Орлова відповідальну місію – їхати на переговори з Туреччиною. Придворні не приховували подив. Усі знають, красень не розуміється на дипломатії. Що за дивну гру веде Катерина? Утім, сам Орлов задоволений. Він сподівається, вдале виконання цього наказу підвищить його в очах Катерини. Та Орлов не здогадувався, у такий спосіб його позбуваються. Як непотрібної старої сукні, тому що вже була готова нова. Після від'їзду Орлова у його покоях оселився новий фаворит. 28-річний офіцер гвардії Олександр Васильчиков. Про його появу колишній коханець Катерини дізнається вже далеко за межами імперії. Розлючений Орлов поспішав до Катерини. Він ще сподівався виправити ситуацію. Але на в'їзді до Петербурга Григорія зупиняють. Тримають під вартою, аж доки не прибуває гонець. Він передає Орлову шкатулку і декілька грамот. Це Катерина надсилає фаворитові коштовності, титул князя та повну свободу дій. Утім, за умови. Відставний коханець буде мовчати і не влаштовуватиме скандалів. Розчавлений, Орлов проживе ще декілька років. Він зіп'ється, розтратить усе майно і зрештою збожеволіє. У свої 43 Григорій помре. Катерина висловить жаль. Але не більше. Відтак ніхто з них не завдасть їй шкоди, не розіб'є серця. Секс і допомога в державних справах – ось усе, що їй потрібно від чоловіків. Катерина не знала, наскільки помилялася. Імператриця порушить власну обіцянку лише раз і жорстоко за це поплатиться. Вона з огидою дивилася на коханця, який кинувся їй до ніг. Цього ранку вона вирішила попрощатися з колишнім фаворитом Олександром Васильчиковим. Його сльози дратували імператрицю. «Я був звичайною продажною дівкою. Так до мене й ставилися», – так напише у своїх спогадах ображений юнак.
Утім, такими були правила її гри. На зміну старому коханцю прийшов новий – Григорій Потьомкін. Он к тому времени уже был, значит, полковником, потом генералом. Вот он молодой такой генерал. С фронта русско-турецкой войны прибывает в столицу. Екатерина его радостно принимает, делает генерал-адъютантом, поселяет в Зимнем дворце. И он становится фигурой, не просто генералом, а политической фигурой. Никакое удовольствие не может быть однотипным. Однообразным. Потемкин же предложил ей, сумел предложить, что-то несколько более разнообразное. То есть он умел одновременно быть и господином, и слугой, и мучителем, и мучеником. Вероятнее всего, с подобной детской историей Екатерина на самом деле нуждалась в хорошей садо-мазо-паре. Понимаете, где просто участники меняются местами. И Потемкин ей предложил это садо-мазо. На відміну від її попередніх коханців, цей управний не тільки у ліжку, але й у державних справах. Таке поєднання зводить Катерину з розуму. Потьомкін стає їй необхідним, наче повітря. Саме в обіймах Потьомкіна Катерина порушила власну обіцянку не закохуватися. Щаслива, засліплена, вона ще не знала. Почуття до цього чоловіка стануть для неї фатальними. Ой, господин Потемкин, какое нехорошее чудо вы сотворили. Какой стыд, грех какой. Екатерина II во власти безумной любви. Так імператриця пише в листі до фаворита. Ось інше послання, ще більш неймовірне. У ньому цариця називає Потьомкіна своїм чоловіком. Що це? Метафора? Довгий час історики не могли дати цьому пояснення, аж доки не знайшли сімейні архіви наближених до імператриці дворян. Вінчання мирян Григорія та Катерини дійсно було. Воно пройшло ось тут, у московському храмі Великого Вознесіння. Запис про цей таємний шлюб довгий час зберігався в однієї з племінниць Потьомкіна – графині Бранницької. Згодом графиня розпорядилася втопити його у морі. Такою була остання воля Катерини та її чоловіка Григорія. Є основання полагати, що, собственно, в 1775 году вони поженились. Поэтому Потьомкін був мужем імператриці, не просто її фаворитом. Поэтому Екатерина со временем делегирует Потемкину колоссальную власть. А Потемкин прекрасно понимает, что он вот не просто так вот мальчик при императрице, да, а человек, обладающий колоссальной властью. Вона щиро вірила, що відтепер все буде інакше. Поруч був він, герой її мрій. Великий, мужній, турботливий і розумний. У його обіймах вона забувала про все. Катерина була щаслива і здатна виконати будь-яку примху свого коханого. 1775 рік. Зимовий палац гуркотів, наче розбуджений вулик. Не може бути. Імператриця щойно увійшла до тронної зали з новим фаворитом. Це молодий українець Петро Завадовський. Придворні не вірять власним очам, куди подівся Григорій Потьомкін. І ніхто не знав, що насправді цього чоловіка до Катерини привів сам Григорій. Він сам оселив його у палаці імператриці. Навіть подарував наступникові східний халат, який легко знімати. Але навіщо він це робив? Спершу це здавалося веселою грою. Знаючи любов імператриці до експериментів, Григорій запропонував Катерині додати перчинку у їхні стосунки. Цією перчинкою і був новий красень коханець. Такі отвори в стінах існували в палацах з давніх часів. Слугували вони в основному для підслуховування. Але Потьомкін придумав цій шпарині інше призначення. Він підглядав за коханкою, поки та була з іншим.
Імператриця знала про це і неймовірно збуджувалася. Для Катерини це було нове, незвичайне відчуття, від якого перехоплювало подих. Поруч з троном тепер стояло двоє коханців – старий і новий. Попри надії придворних, Потьомкін не зник. Він знов на своєму місці, праворуч від Катерини. Імператриця й одноокий знову радяться, знову зустрічають послів. Молодий фаворит у цей час позіхає в сторонці. Завадовському не цікаві державні проблеми. Він хоче розваг і танців. Але позіхатиме він недовго. Всього через 2 місяці Потьомкін замінить його новим фаворитом. Ось що пише дипломат Корберон у посланні французькому уряду. Потьомкін тепер грає ту саму роль, що й маркіза Помпадур за часів Людовіка XV. Українець Завадовський щойно отримав відставку. А замість нього Потьомкін представив імператриці гусарського майора Зорича. Вони всі разом обідали. Катерині такі стосунки подобалися. Настільки новими і дивними вони були. Вона не помічала. За діями її коханого стоять не почуття, а розрахунок. Бажання зробити її залежною, підкорити та отримати безмежну владу в державі. Он генерал-губернатор Новоросії, он главнокомандуючий Чорноморським флотом, он главнокомандуючий всіми силами воєнними і морськими Росії на юге. Колосальна власть. Плюс власть неформальна, тому що в любой монархії важна не просто ще должность, яку займаєш, а то, що ти в любой момент можеш ногою двері відкрити к імператриці і сказати от так і так от. З часом Потьомкін налагодив цілий конвеєр. Спершу обирав юнака, згодом хлопця оглядав лікар. А щоб перевірити майстерність кандидата у ліжко, першу ніч з ним проводила фрейліна, графиня Брюс. За що навіть отримала прізвисько «Пробір дама». Неймовірно, та Потьомкін перетворив цю систему на бізнес. Він знав, що кожен новий коханець знаходить у своїй кімнаті 100 тисяч рублів. Це перший дарунок Катерини Великої. От ці 100 тисяч він і брав в якості плати. Ніхто не відмовлявся. Усі розуміли, що в подальшому на них чекають іще гори дарунків. Діаманти, будинки, титули та довічна пенсія. Грошей на коханців Катерина не шкодувала. Незважаючи на безліч молодих красенів, Катерина сумувала за Григорієм. Хотіла, щоб він був із нею частіше, але той вів власну гру. Потьомкін навмисно оселився у флігелі, який сполучався з палацом коротким та зручним переходом. Коли Катерина благала його про близькість, він милостиво навідувався до імператриці, а потім влаштовував східну феєрію з різноманітним приладдям та екзотичними забавками. Шкіряна плітка та наручники. Сьогодні таке приладдя доступне кожному. Але в тогочасній Росії подібні предмети використовувалися лише для покарання і аж ніяк не підходили для сексуальних втіх. Тож Потьомкіну доводилося замовляти їх. Щось у російських майстрів, щось у паризьких, а деякі речі виписували навіть з Туреччини. Втім, Потьомкін був ладен на все, аби лише переконати коханку, що він був, є і буде найкращим. І Григорію вдалося, здавалося неможливе. Він повністю підкорив Катерину. Продовжував безупину постачати їй юнаків. Більшості з них імператриця годилася у бабусі, але її це не хвилювало. У прагненні догодити коханому цариця майже втратила розум. Її життя перетворилося на марафон, за яким Катерина не помічала страшної правди. Її потаємна і найпотужніша зброя – секс – обернулася проти неї. Тепер не вона, а її коханець Потьомкін через неї керує країною. Сама того не розуміючи, Катерина перетворилася на маріонетку.
засліплено коханням і бажанням догодити. Прозріння прийде надто пізно. Катерина вийшла з будинку і важко оперлася на двері. У голові паморочилося. Здавалося, вона ось-ось втратить свідомість. Цього не могло статися. Тільки не зараз, тільки не знов. Все повторилося. Її коханий Григорій, як колись Сергій, зрадив. І з ким? З його власними племінницями. Вона довго відмовлялася вірити у це. Перед очима пливли жахливі картини, побачені нею через віконце флігеля Потьомкіна. Щойно ці дівчата самі прибігли до неї, перелякані, кинулися до ніг, благали пощади. Значить, все правда. Катерина була шокована. Це був останній, найстрашніший удар. Катерині було 60. Вона була зламана, безсила, стара, немічна жінка. Здавалося, життя скінчене. От вона знову брошена, обманута, їй кого-то предпочли. Звісно, для неї це було більше, ніж оскорбительно, але головне, що вона поняла – ні. І цей не той. Тобто вона знову прийшла до виводу про те, що вона одна. Вона покинута. Вона нікому не нужна. Ніхто не любить її просто так. А там уже дальше идет просто замыкательная функция, как говорят психологи, и типовое решение. Этого долой, нового сюда. Через декілька днів до палацу повернеться Потьомкін. Зайде до імператриці та обімліє. Поруч із нею стоятиме молодий, статний юнак. Григорій дивитиметься на нього, немов у дзеркало. Красень офіцер Платон Зубов випромінюватиме таку ж силу, як колись сам Потьомкін. Але зовсім не це шокувало Григорія, а те, що вперше поруч з імператрицею опинився юнак, якого привів не він. Григорій не знав. Побачивши вбиту горем імператрицю, придворні вміло скористалися з ситуації. Познайомили її з молодим чарівним гвардійцем. І згорьована стара жінка прийняла цю заміну. В обіймах Зубова їй стало легше. Потьомкіна Катерина більше до себе не допустить і ніколи не пробачить. Його вишлють подалі з палацу. Імператриця дасть йому повну свободу. Але забути його так і не зможе. Найвпливовіший чоловік у Росії, наче жебрак, невдовзі помре на узбіччі дороги. Катерина переживе його на 5 років. Це будуть 5 років небаченої розпусти. Царський двір потоне у оргіях. Таким чином Катерина намагалася заглушити неймовірну тугу за Потьомкіним і пекуче бажання його обіймів. Ось що про це пише у своїх мемуарах вихователь онуків імператриці Масон. Розпусні бажання Катерини не вщухли. Навпаки, в її опочивальні тривають оргії та розгнуздані дійства. Тепер збиралися цілим натовпом. На розігріві працювали дівчата. Їхні забави швидко виводили царицю з депресії. Завести окремо дівочок Катерину переконав Зубов. Навіть взявся особисто її поповнювати. Дівчат відбирав за власним смаком – з кріпосних чи вільних, аби були без комплексів. Навчанням теж займався сам. Катерині ж пояснював, що працює для її блага. Зубов повністю замінив свого попередника. Але порівнятися з Потьомкіним у масштабах державної діяльності так і не зміг. Поэтому Екатерина последних лет – это уже не та Екатерина, которая была в 70-х, 80-х годах. Не та энергия, не те способности. Это довольно печально. И фавориты уже не те, значит, там, кто последний фаворит у нее? Платон Александрович Зубов. Такой амбициозный молодой дурак. Он как бы после смерти Потемкина он приобрел все его титулы, но не его способности. Але Катерині було байдуже, як вирішуються державні справи. Смерть застала її на 68-му році життя. Після неї
залишилася велика імперія з міцним бюрократичним апаратом, створеним першими і керованим останніми фаворитами. Стараннями своїх чоловіків імператриця досягла того, чого не встиг Петро І і не змогла Єлизавета. Монархія в Росії стала абсолютною. Це принесло Катерині титул великої і на довгий час визначило шлях розвитку країни. За мить до кінця вона тримала за руку 22-річного Платона Зубова. Тихо кликали його Гришенькою. Той не заперечував. Вона пішла з життя щаслива, упевнена, що Григорій знову поруч, як і обіцяв перед вівтарем, разом до самої смерті. Повинен був стати вождем і ніколи в житті не став би тираном. Все, що пророчили зірки хлопчику на ім'я Йосип Джугашвілі з маленького грузинського містечка Горі – смерть від нещасного випадку у ранньому дитинстві. Проте, за неймовірним збігом обставин, він вижив. За свій порятунок Йосип дякував Господу. Після нього він закінчив духовне училище, вступив до семінарії, збирався стати священником, аж поки не зустрів людину, яка змінила його життя. Неймовірно, та після зустрічі з нею Йосип Джугашвілі змінив ім'я, день і рік свого народження. З того часу він почав жити подвійним життям. Невдовзі весь світ знатиме його як Сталіна. Людину, зроблену з заліза, позбавленого емоцій та почуттів, жорстокого вождя. І лише кілька старих друзів пам'ятатимуть іншого Йосипа. Невпевненого, забитого хлопчика з містечка Горі. Що ж сталося з цим хлопчиком після трагічного випадку в Горі? Хто змусив його змінити власне життя? І завдяки чому скромний семінарист обернувся на кривавого вбивцю та деспота? Ви дізнаєтесь таємниці Йосипа Джугашвілі, за розголошення яких у Радянському Союзі чекала смертна кара. Побачите два гороскопи Йосипа Сталіна. І почуєте сенсаційне відкриття астрологів за посмертною маскою вождя. Тот образ вождя, який нам внушали з дитинства, цією маскою одразу розрушається. Це сталося 1890 року у маленькому містечку Горі в Грузії. Хор хлопчиків співав на вулиці церковну пісню. До нього наближався фаєтон. А наступної миті ані діти, ані їх вчитель не помітили, як божевільно заїжджав і рвонув повід кінь. Він нісся просто на співців. І всі, крім 12-річного Сосо, встигли ухилитися. Від удару Сосо впав. Здавалося, він не дихає. Якби удар копитом прийшовся у голову хлопчика, той нещасний випадок у Горі назавжди міг змінити історію величезної майбутньої імперії – Радянського Союзу. Він міг загинути під колесами фаетона ще тоді, у 12 років, а міг померти в 5-річному віці, коли захворів на віспу. Він міг не прожити і року, померти малим, як його старші брати. Та йому судилося довге життя. Маленький грузинський хлопчик Сосо Джугашвілі із богом забутого Горі, син шивця та пралі. Він стане лідером найбільшої країни на землі. Світ знатиме його під іменем Йосип Сталін. 1932 року радянські газети необережно згадали про той давній нещасний випадок у Горі.
А ще надрукували інтерв'ю з матір'ю Сталіна, де вона розповідала про те, що Сосо у дитинстві був дуже хворобливим і боязким хлопчиком. А наостанок простодушно зауважила, краще б він став священником. Сталін ледь стримувався від гніву. Він пішов до абсолютної влади 30 років. 10 років він цю владу утримує, а навколо самі вороги. Вони порпаються у його минулому, намагаються знайти компромат, щоб знищити його. Не вийде. Того ж дня у Політбюро ЦК надійшов гнівний лист. «Прошу не допускать попадания в наши газеты, публикации новых интервью с моей матерью и прочей ненужной огласки. Избавьте меня от стремления этих мерзавцев к сенсациям». До самої смерті Сталіна його офіційна біографія складалася з трьох фраз. Народився у горі. На революційну боротьбу став у 15 років. Після смерті Леніна очолив партію та державу. Будь-які спроби пролити світло на молоді роки вождя жорстко припиняв він сам. Що ж так ретельно приховував батько народів? Сильне забиття, внутрішніх ушкоджень нема. Лікар призначив постільний режим і хороше харчування. Катерина Джугашвілі, або як називали її сусіди та близькі, Кеке, гірко плакала над дитиною. Її єдиний син, надія всього її нещасного життя, міг загинути під копитами коня. Кеке схилилася над сином. Господи, за що йому ці страждання? Лікар сказав, хороше харчування, а де узяти гроші? Скоро прийде чоловік, п'яний, з порожніми кишенями. Усе зароблене на день, чоботар Бесо завжди лишає у трактирі. Яке йому діло до скаліченого сина? Він і сам якось ледве не загнав дитину у могилу. Трагедія сталася, коли Йосипові щойно виповнилося 6 років. Кеке працювала пралею у багатого купця-виноторговця. Вона зранку до вечора полоскала білизну у крижаних водах кури, а ночами штопала хазяйські сорочки. Її чоловік Віссаріон, Бесо, один шив чоботи, а вечорами, одержавши свої копійки, пропадав у трактирах. А Сосо був полишений на самого себе і думав лише про те, щоб ніч прийшла якнайпізніше. Тому що десь опівночі батько повертався додому і починалося пекло. Та того вечора Віссаріон з'явився раніше, ніж звичайно. Дружина поставила перед ним вечерю і поспішила повернутися до шиття. На це п'яний чоловік розлютився. Яка зневага! Вона повинна стояти поруч, поки він їсть. Розлючений, він кинувся на дружину. Сосо, намагаючись заступитися за матір, кинувся до батька. Та той охопив сина за комір, наче кошеня, підняв однією рукою та з усього розмаху жбурнув на підлогу. А потім заходився бити ногами. На дикий лемент Кеке прибігли сусіди та зв'язали бешкетника. У Сосо після цього 2 тижні йшла кривава сеча. Батько відбив йому нирку. Віссаріон Джугашвілі пив без просипу. Він часто приходив додому без пояса. В той час, як для грузина пропити пояс – це остання справа. Що коїлося в його душі? Яке горе він заливав? Чому зривав злість на єдиному синові та дружині? Про це не дізнається ніхто і ніколи. Але намагаючись пояснити такі спалахи агресії, деякі біографи Сталіна висунули сенсаційну версію. Швець Бесо мстився дружині та ненавидів маленького Йосипа через те, що не був його батьком. Після смерті Сталіна і до наших днів випливало кілька імен його можливих батьків. Однак тільки про 2 активно пліткували у народі ще за його життя. В нинішньому місті Горі
несмотря на то, что там почитает Сталин, там все убеждены, что настоящим отцом Сталина был Игнаташвили, купец тамошний. Яків Ігнаташвілі був багатим виноторговцем, у якого працювала Кеке. Він шкодував матері з сином, часто допомагав родині Джугашвілі грішми та харчами, а пізніше навіть оплачував навчання Сосо у Горійському духовному училищі. Цей факт фінансового опікунства підтверджують мемуари матері Сталіна. Зовсім нещодавно їх знайшли у Державному архіві Грузії. Цю щедрість навряд чи можна розглядати як підтвердження близького зв'язку господаря та його пралі. Є свідчення того, що Яків Ігнаташвілі просто був дуже доброю і сентиментальною людиною. Він не мав власних дітей і тому нерідко допомагав чужим. Проте люди є люди. І, напевно, були у горі й так звані доброзичливці, котрі нашіптували Віссаріону. Господарова доброчинність має інші причини. І він мучив дружину своєю підозрілістю. Усе це чув маленький Йосип. Що він міг тоді розуміти? Які думки зародилися в його голові? Відомо одне. Чим старшим він ставав, тим більшу зневагу виказував до матері. Что касается матери Сталина, потому как Сталин к ней относился, можно предположить, что он считал себя действительно ублюдком, бастардом. Сами по себе слухи о том, что он незаконно рожденный, его, конечно, травмировали. Детскую, юношескую психику такие вещи очень сильно травмировали. Існує свідчення сучасниці Сталіна про те, як одного разу у розмові він назвав свою матір повією. Що це? Гіркий висновок дорослої людини із дитячих вражень? Навряд чи. Схожі думки люди зазвичай тримають при собі. Тим паче настільки відлюдні і самолюбні, як Сталін. Отже, таке, нібито відверте зізнання, чомусь було йому вигідне. Чому? Тому, що він мимоволі хотів, щоб чутки про його незаконне народження виявилися правдою. Надто вже він ненавидів власного батька. Версію, що батьком вождя був відомий російський мандрівник Пржевальський, передавали з вуст у вуста по всій країні. І це саме в ті часи, коли за будь-яке необережне слово про Сталіна людей просто стирали з лиця землі. Виходить, вождеві були вигідні ці чутки. Цареві величезної імперії, панівною нацією якої були росіяни, вигідніше за батька було мати не грузинського пияка, а видатного російського вченого. Окрім зовнішньої схожості, ніяких інших доказів батьківства Пржевальського немає. А характер Сталіна не залишає сумнівів. Він – син свого батька. Саме Чоботар Бесо, невпевнений у собі, мстивий і деспотичний, цілком очевидно проглядає в усіх його реакціях і вчинках. Сталін ненавидів батька, соромився його, проте і з віком ставав усе більше на нього схожим. Того дня, коли хлопчика збив фаєтон, його мати розгубилась. Потрібно було терміново взяти десь гроші. І вона пішла до того, хто ніколи не відмовляв у її проханнях – до купця Ігнаташвілі. Той поспівчував, великодушно дав гроші на ліки для сина та харчі. А Кеке завбачливо розділила їх на кілька частин і заховала подалі від очей п'яниці чоловіка. Наступного дня вона кинулася до схову і похолола. Грошей не було. А увечері повернувся п'яний Бесо. Дружина з розпачем кинулася до нього. Де гроші? Очі Бесо налилися кров'ю. Він вимагав зізнання, де його жінка узяла ці гроші. І Кеке довелося сказати, хто допоміг їм у біді. Розгніваний, наче спіймав дружину на гарячому, Бесо кинувся на неї. Допомоги чекати було ні звідки. І тоді Сосо знависніло схопив зі стола ніж і метнув його у ненависну спину. Проте не влучив. Він був готовий, що батько заріже його. Але здивований Бесо узяв ніж і запитав,
Невже ти міг справді убити мене, синко? А в очах він прочитав так. Мене кілька років, і Йосипові до рук потрапить ось ця книжка грузинського письменника Казбеги «Батько-вбивця». Заінтригований хлопець прочитає роман. Образ одного з героїв, шляхетного розбійника та народного месника, вразить його до глибини душі. Героя називали Кобою. І саме це прізвисько пізніше візьме собі молодий революціонер Йосип Джугашвілі. Того дня, коли він підняв руку на батька, Сосо не забуде ніколи. Незнайоме почуття прокинулось у ньому. Почуття задоволення від здійсненої помсти. Він зрозумів, образи не можна вибачати, за них потрібно мстити. І незабаром випадок в училищі змусив його переконатись у правильності цього висновку. Кар'єру священника набожна Кеке вважала найкращою, найбільш гідною її єдиного сина. І коли Сосо вступив до Горійського духовного училища, була щаслива. Вона не знала, що Йосип зробив це не тому, що вона так хотіла, а тому, що цього дуже не хотів батько. Віссаріон був певен, Сосо має стати чоботарем, як і він сам. Найбільше в хлопця не вистачить здібностей. Почувши це, 9-річний Сосо спалахнув і дав собі слово. Він доведе, що здібний. Вивчиться і стане священником. Дослужиться до митрополита, а потім стане патріархом. Батько ще пошкодує про свої слова. Він виявився сумлінним учнем, одним з найкращих у навчанні і у поведінці. Його хвалили викладачі. І ці успіхи поступово змінювали Сосо, додавали впевненості в собі. До того, відлюдькувати й мовчазний, він тепер охоче йшов на контакт з однокласниками, все частіше брав участь у хлоп'ячих розвагах. А незабаром у нього з'явився справжній друг. Сосо потягнувся до цього хлопця всім серцем. У нього ніколи не було друзів, і це нове відчуття дуже тішило його. Нарешті є з ким поговорити, поділитися своїми думками. Саме йому, єдиному другові, Сосо довірив свою головну таємницю. Тоді він ще не знав, що таке зрада. Одного літнього дня учнів старших класів у супроводі викладача відпустили на річку купатися. 13-літні хлопчаки із задоволенням плюскалися, а самотній Сосо ходив берегом. Він відмовлявся не лише купатись, а навіть просто походити босоніж по піску. Це повторювалось не вперше. І тепер його однокласники відмовлялися вірити, що він просто боїться застудитися. Вони вирішили з'ясувати, чому Сосо не роззувається. Один із сверстників, бачив, що Йосип Джугашвили с неохотой снимает обувь, как-то над ним слегка пошутил. Говорит, ты что, у тебя там скрывается дьявольская копытца? Сосо остовпів. Хто це сказав? Він не міг повірити, доки не впізнав голос друга. Давайте його роззуємо, самі побачите. До народу. Він не міг зрушити з місця. Страх оглушив його, паралізував волю. А тим часом однокласники повалили його на землю і почали знімати чоботи. Він кусався та відбивався, але сили були нерівні. На щастя, цієї миті втрутився учитель. І Йосипа залишили у спокої. Він витирав сльози приниження, а його колишній друг потішався разом з іншими. «Дияволе! Ми тебе ще виведемо на чисту воду». У медичній історії Сталіна на одній з сторінок написано «Зрощування пальців лівої ноги». Природа каліцтва невідомо. Можливо, це один із наслідків наїзду того ж таки Фаетона, оскільки усі свідки стверджують, він проїхав хлопцеві по ногах. А можливо, це вроджений ефект, який часто трапляється у дітей, чиї батьки були алкоголіками. І називався цей дефект малоприємно – дияволове копито. Сосо соромився,
і приховував свій недолік. Єдиний, кому він довірився, той хлопець, що влаштував травлю на річці. Вони були у лазні, і саме там Йосип показав йому своє каліцтво. Адже хлопець не був стороннім, він був його другом. І дав Йосипу слово берегти його таємницю. А тепер так підступно зрадив. Та ще й хотів зганьбити перед усіма. Цей випадок назавжди змінив його ставлення до людей. Довіряти не можна нікому. Навіть найближча людина може зрадити. Більше друзів у нього не було. Ніколи у житті. Були наближені, яких він використовував. Були товариші по справі. Свої ж таємниці, особисті переживання він наглухо замикав у собі. А тоді все його існування перетворилося на очікування помсти. Зрадник жорстоко пошкодує про свій вчинок. Йосип Джугашвілі не прощає образ і приниження. Після інциденту він зблизився з головним силачем училища на прізвище Церадзе. А за кілька місяців той, за наказом Сосо, напав на зрадника. Сосо стояв неподалік, у справу не втручався. Він діставав задоволення від жалюгідного вигляду свого кривдника, який корчився під ударами. А найвищу насолоду отримав, коли той почав благати про пощаду. В цю мить Йосип вперше у повній мірі відчув свою владу над людиною. Від нього зараз залежало, жити їй чи померти. В голові пронеслося: зраднику смерть. Жертва вже хрипіла і захлиналася кров'ю, коли Йосип побачив, що до них біжить учитель. Він гукнув Церадзе, і той обірвав екзекуцію. Після побиття жертва потрапила до лікарні. І там з'ясувалось, від смерті хлопця врятував лише випадок. В училищі підняли розгляд цієї справи. І тоді Йосип злякався до сліз. Покарання здавалося неминучим. Але все закінчилося тим, що найманого ката Церадзе виключили, а Сосо присоромили та залишили. Все ж таки він був найкращим учнем. До того ж фізично участі у розправі не брав. Коли все скінчилося, Йосип зітхнув із полегшенням. І саме тоді збагнув: помсту краще здійснювати чужими руками. Менш приємно, зате безпечно. Цей принцип через багато років він покладе в основу потужного репресивного апарату. Ефект буде приголомшливим. Тривалий час, навіть після розвінчання культу, в народі казатимуть: кров мільйонів людей на совісті Єжова, Берії та інших. А Сталін, як той добрий цар, нічого не знав. А отже, ні в чому і не винний. Тоді він вчився у другому класі училища і вперше у житті разом з однокласниками став свідком публічної страти. На страту їх привів викладач, щоб показати дітям, до чого доводить людей гріх – до шибениці. Та 12-річні підлітки були пригнічені моторошним видовищем. Проповідувана в училищі заповідь «Не убий» ніяк не поєднувалась у їхній свідомості зі стратою двох селян. Особливо, коли під час виконання вироку під одним з них увірвалася мотузка. У цю мить Сосо полегшено зітхнув. Є неписаний закон. Двічі страчувати не можна. А потім він закляк. Мотузку підняли і почали чіпляти знову. Священник, який стояв на помості, байдуже відвернувся, і селянина повісили. Коли шок минув, Сосо вперше подумав, чи не дурять їх у духовному училищі. Як просто у реальному житті звичайні люди і ті самі священники порушують Божі заповіді. І зараз, після завершення училища, він був на роздоріжжі. Так хотілося вирватися з горі, поїхати кудись у великий світ, змінити долю. Та його роз'їдали сумніви. Він не знав, навіщо тепер робити церковну кар'єру.
Доводити батькові більше нічого не потрібно. Кілька років тому Віссаріон Джугашвілі загинув. Його зарізали за борги просто в Шинко. Стати семінаристом заради матері, її б це потішило. Вона мріє, що її син колись виб'ється на саму верхівку церковної ієрархії. Вона навіть не думає, чи міцна віра в сина, чи гідний він такої церковної влади. Впевнена, гідний. І раптом Йосип зрозумів. Справа не у вірі, а у владі. Йому поклонятимуться, його поважатимуть. В його владі буде відпускати гріхи або призначати спокути. Він буде як Бог, тільки тут, на землі. Що ж до сумнівів, де як не в семінарії йому допоможуть зміцнити віру у Бога. А тепер він страждав. Все виявилось не таким, як він собі уявляв. У семінарії панував найсуворіший режим. Нескінченні церковні служби, заняття, молитви, двогодинна прогулянка містом і знову молитви. А потім о 10-й вечора свічки гасили, семінарія поринала у глибокий сон. Йосип вже не раз пошкодував про своє рішення продовжити навчання. У цій напівтюремній атмосфері мрії про швидку кар'єру і власну майбутню велич здавалися нездійсненними. Він почувався у семінарії як арештант, котрий безневинно мав провести тут молоді роки. Йому 17, і він у відчаї. Нещодавно прочитав книгу Дарвіна «Походження видів» і остаточно вирішив – в семінарії їх дурять. Ніякого Бога немає. А що є? У що вірити? Чого прагнути? Осяяння прийшло тоді, коли знайомий старшокурсник показав йому подерту книгу із назвою «Катехізис революціонера». Сказав, що у ній відповідь на Йосипові питання. І попередив, книжка заборонена, за неї можуть вигнати з семінарії та навіть посадити у справжню в'язницю. То був пік поширення марксизму в Росії. Проникло це вчення і у семінарію. У головах студентів, які сумнівались у своїй вірі, марксизм знайшов благодатне підґрунтя. Служіння новому месії, трудовому народу, самопожертва заради нього – усе це було їм близьке та зрозуміле. Вони ототожнювали себе з першими християнами, які несуть світові нове вчення. Йосип наче отримав під ногами новий ґрунт. Нарешті у нього виникла ціль. З'явилися товариші-однодумці. Разом вони почали відвідувати засідання нелегального марксистського гуртка. На навчанні відтоді він поставив хрест. Затримки у місті, пізні повернення, години карцеру. Не допомогли навіть умовляння матері. Вона приїхала побачитися із сином, а застала його у карцері. Спитала, за що, і почула – за книжку про те, як скинути царя. Вжахнулася, благала кинути бунтівні думки. Йосип слухав її мовчки, розриваючись між жалістю до матері і злістю на неї. Пояснювати їй щось безглуздо, не зрозуміє. Каке дивилася на сина і не впізнавала його. Лише відчувала, її єдина, найдорожча дитина стала на незрозумілий їй, хибний і небезпечний шлях. Але звідки в ньому ця впевненість, цей новий, жорсткий погляд? Погляд людини, яка точно знає, чого хоче. Вона не знала, що в житті Йосипа вже відбулася зустріч, котра змінила його життя назавжди. На засіданнях марксистського гуртка він зблизився із старшокурсником своєї семінарії Георгієм Гурджиєвим, майбутнім всесвітньо відомим філософом-окультистом і астрологом. Його присутність додавала гуртку ореол якогось таємничого ордену. Розмови про майбутню революцію і щастя народу при ньому завжди непомітно переходили у містичну площину. Это, в общем-то, вот эта тяга к оккультной каким-то ритуалам магическим, скорее черно-магическим, среди пламенных революционеров и большевиков, к сожалению, была распространена под маской
материалистов, атеистов и борцов с этим самым, с религиозным сознанием, они занимались чуть ли не магическими ритуалами. Гурджиєв володів древніми магічними знаннями. Він показував товаришам деякі ритуали, учив основам астрології і навіть пророкував майбутнє. Саме Гурджиєв одного разу сказав Йосипу: «Ти станеш великою людиною, пануватимеш над мільйонами. Але для цього маєш піти по новій дорозі, яку обрав сам». Ці слова вразили Йосипа і міцно засіли в голові. Він зрозумів їх по-своєму. Революційна боротьба – от шлях, який він вибрав сам. І саме він приведе його до величі. Невдовзі після цього відкриття Коба покинув семінарію. Йому не було чого більше там робити. Він продовжував відвідувати марксистський гурток, а щоб якось прожити, влаштувався на роботу. І не будь-куди, а у Тифліську обсерваторію. У тодішній обсерваторії не було ще самописних пристроїв, тому пересування небесних тіл фіксували спостерігачі вдень і вночі. Так вийшло, що чергування Коби припало на ніч 31 грудня 1899 року. Тобто нове 20-те століття, в якому він зіграє найважливішу історичну роль в масштабах Землі, Коба зустрів наодинці з зірками. Чи випадково чергування Коби припало на ніч нового 1900 року, про що він домовлявся з зірками, невідомо. Але те, що зірки впливають на долю людини, він знав точно. У цьому його переконав Гурджиєв. Можна лише припускати, що саме у ту ніч на порозі нового століття, дивлячись на зірки і простежуючи їхній шлях, Йосип нарешті зрозумів, що мав на увазі Гурджиєв. Нова дорога, яку належить обрати самому Йосипу, і яка в майбутньому приведе його на вершину влади – це новий гороскоп. Достатньо змінити дату і рік народження на більш вигідну комбінацію, і життя піде зовсім іншим шляхом. Деякі дослідники припускають, що саме Гурджиєв обрав для Сталіна нову дату і рік народження. Ніяких підтверджень цьому не існує. Втім, на думку сучасних астрологів, новий гороскоп складено професіоналом високого рівня для людини, яка дійсно прагне безмежної влади. Наприклад, вибір 21 грудня замість 18-го для майбутнього вождя більше, ніж вдалий. По древнім календарям це день самої длинної ночі, самого короткого дня, коли найбільш активні темні сили. І коли з'являється герой, який побіждає тьму. Тож, аби стати героєм, наділеним безмежною владою, треба народитися 21 грудня, аж ніяк не 18-го, як Сталін. В цьому гороскопі, в його личному гороскопі, не було власті. Для цього потрібно було зробити нечто інше, що він і зробив. Власть появилась. За допомогою Павла Глоби ми співставили значення положень Сонця, Місяця і Марса в першому і другому гороскопах Сталіна. І от що вийшло. За гороскопом людина, яка народилася 18 грудня 1878 року, тобто у день, коли народився Йосип Джугашвілі, була безсилою, корисливою, мала безліч ворогів, була вперта до маніакальності, мала схильність до захворювань мозку і слабке здоров'я. А за датою народження 21 грудня 1879 року постає зовсім інший портрет. Народжена цього дня людина отримувала успіх у всіх починаннях, звеличення, владу, мала міцне здоров'я, була прямодушною, але приходила до влади через підступність. Ці гороскопи дуже різняться. І тут криється головна загадка. Чому обряд включення нового гороскопу, тобто оприлюднення нової дати народження, Сталін зробив лише через 20 років після спілкування з астрологом?
чому ці 20 років свого нелегкого сходження на вершину влади він продовжував жити за першим гороскопом. Павло Глоба вважає, що містик Сталін довго не міг наважитися примірити на себе іншу долю. Чекав слушного моменту, коли новий гороскоп стане життєвою необхідністю. І цей момент настав. 3 квітня 22-го року на з'їзді партії. Коли остаточно вирішувалося, чи стояти Сталіну у керма держави. Його сознательне змінення дати рождення і включення нового гороскопа до нього було не просто так, а ніякий магічний акт, на який він пішов сознательно, зробив це на з'їзді, міняє свою анкету, він зачеркує свою дату, це зберігся, цей вот листок, де це все вперше він робить, тому що до цього в анкетах він фігурує 1878 року. Те, що Йосип Джугашвілі включив новий гороскоп лише коли став Сталіним, чітко видно за роками народження. У другому гороскопі це 1879 рік. 1879 год – это год желтого кота по восточному календарю. Желтый кот всегда считается, ну, как человек, сидящий в норе, создающий себе свою собственную команду. Кот всегда считался по восточному календарю, это всегда очень хитрое и коварное существо, которое всегда действует из-под тишка. Обережність, тонкий розрахунок, хитрість і підступність – це якраз ті риси, котрими прославився Сталін-вождь. У першому гороскопі 1878 рік. Рік тигра. Народженим цього року притаманні гарячковість, захопленість, ентузіазм і навіть деяка безрозсудність. Саме таким був Коба, коли лише починав своє сходження. Но ничего больше, скажем, умения и показателей на то, чтобы добиться высшего положения в обществе, в этом гороскопе нет. Сильная личность, действительно такой идущий на крайние меры, но с ограниченными вот возможностями. Дата его рождения, вот та самая дата, которой он родился, 18 декабря, это дата сильного человека, сильной личности, но, скорее всего, человек, который занимается террористической деятельностью, либо бандита, уголовника. Саме з таким гороскопом Сталін, а тоді Коба, розпочинає ходу до абсолютної влади. Спочатку стає членом Тифліського комітету РСДРП. Організовує марксистські мітинги і демонстрації робітників у Тифлісі і Батумі. Ті демонстрації поліція розігнала, пролилася кров. Кобу це вразило. Він не вперше бачив смерть зблизька. Але це була смерть його соратників від рук чужих і ворожих людей. Закладений у Кобі механізм «будь-що мститися ворогам» набирав обертів. Смерть за смерть. І Кавказ захлинувся в крові революційної боротьби. Ленін в еміграції був задоволений. Можемо вважати, що почався відкритий революційний рух на Кавказі. Саме тоді йому вперше доповіли про товариша Кобу, надійного керівника революційного підпілля у Грузії. Це була відправна точка його майбутньої кар'єри. А далі почалися справи, про які Сталін-вождь боявся згадувати до кінця життя. Справи, викриття яких могло коштувати йому найдорожчого – влади. Тому він ретельно зачищатиме усі сліди і знищуватиме людей, котрі знали його у той період. Ленін та інші лідери партії в еміграції переймаються пошуками грошей. Вирішено організувати збройні пограбування банків і окремих капіталістів. На революційному діловому жаргоні це називали «ексами» – експропріацією. Але займатися цим у Європі самим лідерам ризиковано. Та й навіщо, коли є надійні товариші у Росії? Коба з ентузіазмом береться до роботи. На чолі банди він ставить своїх наближених. Товариша дитинства Симона Терпетросяна на прізвисько Камо і однокурсника по семінарії Олександра Сванідзе. За кілька тижнів банда зі зброєю пограбувала кілька спецзагонів Держбанку. Жертви лічили десятками, а ленінська каса поповнилася сотнями тисяч рублів.
Про те, що організатором цих кривавих ексів був Коба, знали тільки Камо і Сванідзе. В майбутньому це знання коштуватиме їм дуже дорого. Лені довідався про це від самого Коби і гідно оцінив допомогу товариша з Кавказу. Відтоді партійна кар'єра Коби пішла угору. Тоді ж Коба вперше потрапив і у поле зору поліції. Його заарештували і помістили до камери з кримінальними арештантами. І це не дивно, адже для поліції він був таким самим уголовником. Утім, сокамерники одразу визначили – цей новенький, не з їхнього кола, мабуть політичний, проти царя пішов. Треба його провчити. Кобу могли забити до смерті. Утім, коли в бійку втрутилася тюремна охорона і почала лупцювати уголовників, він повівся несподівано. Вихопив зброю і відчайдушно почав захищати співкамерників. Тепер це виглядало як бунт проти в'язничного свавілля. І він, Коба, став лідером цього бунту. Кримінальні в'язні спочатку оціпеніли. Як це могло статися? А потім, коли все скінчилося, оцінили його вчинок. Потім було заслання у Сибір. Через 2 роки – утеча. Повернувся у Тифліс, де поліція знала його в обличчя. Хіба складно їй було заарештувати Кобу знову та заслати туди, звідки не тікають? Неймовірно, він протримається на нелегальному становищі 4 роки. Причому в архівах колишнього жандармського управління Тифліса збереглися тодішні звіти про 3 арешти Джугашвілі. Отже, його все-таки заарештовували, а потім відпускали. Його, відомого організатора кривавих розбоїв, захланника-утікача, нелегала з фальшивим паспортом. Чому? Пояснення тільки одне. Коба вмів домовлятися не лише з кримінальними злочинцями, але й з царською охранкою. Тобто в обмін на особисту свободу він співпрацював з поліцією. А точніше, виказував своїх соратників. Прямі докази цього не знайдені й досі. Проте, можливо, саме тому Сталін забороняв порпатись у своєму минулому. Усе, що нам відомо, цей період нелегального існування став найбільш щасливим і водночас нещасним в особистому житті Коби. За 4 роки він знайшов і втратив своє перше кохання. Олександр Сванідзе вчився з Кобою у семінарії. Тепер вони обидва члени РСДРП – соратники з революційного підпілля. І саме у будинку товариша Коба побачив його молодшу сестру. Він був вражений. Дівчина була так схожа на його матір. А довідавшись, що її теж звуть Катериною, Кеке навіть не здивувався. Інакше і бути не могло. Йому 25. Завзятий революціонер пройшов в'язницю та заслання. І раптом поруч із цією 19-літньою дівчиною він знову відчув себе маленьким Сосо. Страшенно соромився, приховував свій ніжний потяг до Като скільки міг. Але урешті-решт наважився, освідчився, попросив її руки. І Като погодилася. Вона була вихована у кавказьких традиціях і пам'ятала слова покійної матері. «Твій чоловік не той, хто тебе підкорив, а той, кому ти прагнеш підкоритися». Молодята оселилися у будинку Сванідзе. Часто у гості до Като приїжджала її сестра Марія, а до Коби приходив товариш із підпілля Симон Терпетросян. Олександр Сванідзе та його дружина були хлібосольними господарями і радо збирали за одним столом Кобу з Като та їхніх гостей. Чоловіки пили вино, жартували, стихо обговорювали свої революційні плани. Жінки їм не заважали, мали свої розмови. То були гарні часи, усі були молоді та щасливі. Єдине, що затьмарювало щастя Като – постійні зникнення Коби. Часом його не було тижнями. Утім, коли несподівано повертався, незмінно бачив на столі гарячу вечерю. Коба дивувався, звідки ти знаєш, що я приїду саме сьогодні? Вона ніяково опускала очі. Відчуваю.
У грузин завжди була традиція, а в деяких аулах зберіглася і досі, що жінка не має права сідати за стіл поруч з чоловіком. Вона мусила стояти поруч, готовою в будь-який момент прислужити. Та Коба свідомо порушував цей звичай. Він добре пам'ятав, як обурювався батько, коли мати не могла стояти так поряд. Вона завжди мала багато роботи. Ні, він не буде таким, як батько. І Коба садив Като поруч, клав їй у тарілку страви і змушував їсти. А сам сидів і дивився. Одного разу Олександр Сванідзе зайшов до Коби у справі та побачив цю картину. Він остовпів та обурено кинув оком у бік сестри. Як вона сміє жувати лаваш при чоловікові? У Като шматок став у горлі. Вона сподівалася, ось зараз Коба усе пояснить. Спокійно і просто, як колись пояснив їй. «Я люблю дивитися, як ти їси». Натомість Коба раптом розкричався, почав скаржитися Олександру. Мовляв, Като погано вихована і зовсім не шанує традицій. Сванідзе не знав, куди очі подіти. А Коба, коли той пішов, накинувся на дружину. Кричав, тупотів ногами, за те, що не здогадалася сховати тарілку під стіл. Він обзивав Като і водночас зневажав себе. Тому що добре бачив у собі власного батька, людину, яку ненавидів і на яку так не хотів бути схожим. Като розплакалася, і її сльози ножем різонули Кобине серце. Він пригорнув її до себе та прошепотів: «Вибач, Като». І вона вибачила. Але з того часу несподівані гості нерідко знаходили під столом тарілку з недоїденою вечерею. З роками це дивацтво Коби переросте у манію Сталіна. Він любив примушувати людей їсти і пити. Саме примушувати, а не пригощати. Очевидно, вкладав це якийсь особливий, лише йому відомий сенс. Коли людина їсть або п'є, вона особливо вразлива. І мовчки підкоряється, як колись Като. Від Коша він отримає лише один раз. Коли на багатолюдному прийомі в Кремлі гукне своїй другій дружині Надії Алилуєвій: «Агов, ти чому не п'єш?» А у відповідь почує: «Я тобі не агов». І дзвін розбитого келиха. Наступного ранку Надію Алілуєву знайшли мертвою. Вона застрелилася. Той випадок став останньою краплею в чаші її терпіння. 507 року Като народила сина Якова. Коба побачив його лише в листопаді, коли повернувся після серії вдалих ексів. Увійшовши у будинок, він закляк уражений. Уперше його не чекала гаряча вечеря. Като кидалась у лихоманці. Після пологів вона захворіла на тиф. А вранці її не стало. Коба був зломлений. Очевидці згадували, на похороні він кинувся у могилу, на труну дружини. На поминках плакав і щиро визнав: «Ця істота пом'якшувала моє кам'яне серце. Вона померла, а разом із нею померли мої останні теплі почуття до людей». Через кілька років помре і сам Коба. Своє сходження розпочне вже товариш Сталін. А на вершині влади він запустить новий гороскоп, аби назавжди відділити Сталіна-вождя від семінариста-недоука Джугашвілі і терориста-уголовника Коби. Новий Сталін потребуватиме нової біографії. Її буде написано. Правильну, ідеологічно вивірену біографію вождя, в якій не залишиться місця фактам і подіям життя реального Йосипа Джугашвілі. Він змінив власний гороскоп і виправив біографію, але змінити себе і злитися з новим образом так і не зміг. Сам Сталін самого себя от своего образа отделял. Вот образ Сталина-вождя
отразился в том гороскопе, который он включил для всего советского народа. Это Сталин-вождь. Но жил он по своему собственному гороскопу, о котором мало кто знал. І в цьому роздвоєнні криється причина його постійного страху. Страху викриття. Новий Сталін так і не зміг зректися привидів минулого Йосипа Джугашвілі. Минулого, яке так не пасувало образу надлюдини, безумовного лідера, природженого вождя. Це посмертна маска Йосипа Сталіна. І з неї легко зрозуміти, якою насправді була ця людина. Я, например, бы никогда не сказал, что это железный стальной человек. Вообще вот такие вот линии носа и глаз, вот выпуклые глаза, говорят о гордыне и деспотичности, о человеке, который был уверен в себе. Я говорю, единственной здесь чертой – это линия подбородка. Нетерпелив, горяч, вспыльчив, слишком пристрастен. Вот это действительно, к сожалению, это есть, реально. И, конечно, низко посаженные брови, брови человека, фиксирующегося на обидах. Вот откуда ни желание, ни умение прощать. Вот откуда жесткость и откуда такое подавление других. Єдине, що видає у ньому постійну внутрішню неупевненість – це вуха. Надто низько посаджені. Такі бувають у людей, які не мають стати видатними. Але можуть, якщо зроблять себе самі. Это люди, учащиеся, которые учатся на своих ошибках. Очень редкая линия ушей. Для человека, который сам себя сделал, эти линии ушей идеальны. Это которые все запоминают, которые живут в прошлом, для которых ни один день не является лишним и напрасным, которые постоянно возвращаются к тому, что они прожили раньше. Зробивши себе сам, досягнувши влади, він з маніакальною постійністю обертався назад, у своє минуле. Так, наче чекав ножа у спину. Від тих, хто був свідком помилок його молодості і вчинків, які могли кинути тінь на старанно виліплений образ недосяжного і бездоганного вождя. Від тих, хто пам'ятав його терористичні акти пограбування. Від тих, хто міг здогадуватися, що Коба працював на царську охранку. Камо, вірний товариш Коби, друг дитинства. Загинув 1922 року за дивних тоді обставин. Потрапив під автомобіль. І це у Тбілісі, де машина тоді проїжджала вулицею раз на годину. Олександр Сванідзе – найближчий соратник Коби, брат його улюбленої дружини. Його заарештують і розстріляють у серпні 1941 року. І ще раніше, у 37-му, буде розстріляна Марія Сванідзе, яка 30 років тому у Тифлісі часто навідувалася до молодшої сестри Като і її чоловіка Йосипа. Сталін сподівався, коли нікого з тих, хто знав його справжнього, у живих не залишиться, він зітхне з полегшенням. Адже тоді вождя, який живе за двома різними біографіями, не викриє ніхто. Та він помилився. Відчуття самозванця, людини, яка проживає чуже життя, мучило його до самої смерті. І поступово цей страх викриття переріс у параною тирана, жертвами якої стали мільйони ні у чому невинних людей.